Армія США отримала перший екземпляр самохідного міномета «Фіфт», розробленому на базі гусеничного бронетранспортера АМПВ, проповідомляє британська компанія «Bay Systems». У січні цього року «Bay Systems» доставила перший прототип самохідного міномета «Future Indirect Fire Turret» «Фіфт» до армії Сполучених Штатів. Бойова машина оснащена дистанційно керованим бойовим модулем Patriot Nemo, який озброєний 120-мм мінометом. Крім мінометного модуля, прототип демонструє можливості пакета обладнання для додаткових завдань КМЕП, який включає модульний дах, придатний для різних типів баштового озброєння. Bay Systems також успішно випробувала іншу модульну систему протиповітряної оборони на базі гусеничного транспортера АМПВ. NEMO – це дистанційно керований 120-мм мінометний комплекс, розроблений фінською компанією Patria. Це адаптована версія автоматичного міномета AMOS, який забезпечує можливість вести прицільний вогонь як прямим, так і непрямим наведенням. Міномет може вести вогонь на відстань до 10 кілометрів як у статичному положенні, так і під час руху, а також почергово виконати до 5 пострілів за різними траєкторіями для одночасного ураження однієї цілі кількома снарядами. Ця артилерійська установка є одним із варіантів самохідного міномета на базі АМПВ, який в даний час проходить випробування в армії США. Раніше у Сполучених Штатах був представлений аналогічний пристрій з простішою конструкцією – мінометна установка RMS-6L120MM, яка використовується на самохідних мінометах M1129 Mortar Carrier на базі бронетранспортера Striker. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.